Все, дайте тихо. Ну, не думаешь, кто пришел? Да он уже, блядь. Опа! Что говорит на террорист на... Смотри, на Челева, вот... Не Полумеров. Кстати, вот, что на нас есть ревностенно? Джерела розвитку людства, джерела його прогресу. Це взаємодія і взаємообмін між націями. Що одного? Нацизм говорить про те, що... А ви знаєте Гітлера, Геббельса? Він говорить про те, що джерелом розвитку людства є те, що є якась вища нація. Чи вища раса. Таким чином відбувається розвиток людства. Друзі, я прошу мене звертати увагу. Ви що створите, блін? Якщо це є злочинець, то прошу його міліції передати. Тільки так спокійніше, друзі. Спокійніше, будь ласка, добре? Без зайвого фанатизму.